Рейки, що стирчать на кілька сантиметрів над дорогою, ями та потрісканий асфальт. Так виглядають трамвайні переїзди у Дніпрі. Більшість із них ніколи капітально не оновлювали. Та чи думають, що змінювати? Давайте дізнаємось. Переїзд на перетині Савченка та Пушкіна розтрощений вщент. Аби проїхати його без шкоди для автівки, водії пригальмовують та з великою обережністю долають ділянку. Обурюється, дорога в жахливому стані. Жуть. А що конкретно не подобається? Ямы на переездах. Да, они практически все разбитые в городе. Машина страдает, плачет. На вулиці Леваневського ситуація ще гірша. Це жваве перехрестя, але просто під колесами автівок лежать шматки бруківки. Самі рейки тонуть у глибоких ямах. Проїхати тут справа нелегка. Проехать невозможно. Здесь ямы сплошные. Это ж не дорога, это бездорожье. Это тихий ужас. Ходовка портится. Ездить невозможно, особенно когда идешь в потоке, опаздываешь куда-то, светофор загорается красным цветом, и ты переезжаешь. Тебе нужно проехать быстро, чтобы успеть, чтобы не попасть в аварию, а из-за переезда ты не можешь. Попри видимі незручності, конкретно ці трамвайні переїзди поки що не ремонтуватимуть. У міськраді наразі запланували оновити перехрестя проспекту Яворницького та вулиці Вернадського. За проєктом там повністю замінять колії, які укладуть у широкосмугові плити. Працюватимуть за новою сучасною технологією. Будут использованы рельсы польского производства желобчатого типа бесшеечные, которые будут укладываться в железобетонные плиты. Это, в свою очередь, увеличит долговечность этого переезда и увеличит эксплуатацию подвижного состава. Капітальний ремонт на цьому переїзді не робили більше 15 років. Роботи тут збираються завершити до кінця червня. Цей переїзд – один із 8, які перекладатимуть цьогоріч. Улица Баррикадная, улица Сечевых Стрельцов, улица Андрея Хвабра. Потом перейдут на очень серьезный перекресток Шмидта Яворницкого, Шмидта Пушкина. И также будет еще в плане перекресток Рабочая, Криворожская. З початку року в місті вже оновили 4 перехрестя. Найближчим часом візьмуться ще за 2 нові локації. Софія Куценко, Єгор Любарчук. Новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.